Усім великий привіт! Я рада вітати вас в своєму новому відео на своєму каналі. Запрошую до себе в гості. І якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, буду дуже вам вдячна за вашу підписку і за ваш лайк, за ваші коментарі. Ранок розпочинаю з приготування сирників. Спочатку сирників ми так не їли, не готували, але останнім часом наш крестяник також полюбив сирники, тому стараюся готувати сирники, тим більше, що сир потрібно також їсти, є вітаміни. Ось краще, як є домашній сир, звичайно, але якщо немає, то, звичайно, потрібно купляти, їсти уже цей, який є в магазинах, тому що нічого не поробиш. Отже, часто я стараюсь готувати нам сирники. Налисники він не дуже їсть, тому що все одно він не буде їсти ось це тісто саме, а буде вибирати лише серединку, начинку, сир, або може їсти звичайний сир зі сметанкою, до речі, почав їсти, хоча спочатку він не любив зі сметаною. Я йому давала сир з такими йогуртами різних смаків, там полуниця, ваніль. То йому ось так подобалося. А тепер вже може їсти навіть зі сметанкою, цукру не додаю, лише білий сир, сметана, і він також їсть. У мене, можна сьогодні сказати, був такий вільний день, тому що крестянком весь час, коли я працювала вдома, тобто прибирала, наводила порядок, готувала, ним займався чоловік. Інколи він міг прийти до мене щось, але в загальному бавився з ним чоловік. Ввечері його також купав, ввечері я ще доприбирувала дещо, тому в сьогоднішній день майже для мене крестянка не було. Я собі спокійно могла все поприбирати, поробити. І наскільки це було легше, тому що, знаєте, коли дитина збоку, все одно потім потрібно поправляти, поки ти прибираєш щось інше, він вже щось інше порозкидує, або по ліжку знову поскаче, знову його потрібно поправити. Ось, а коли ще хтось займається ним, йому вже цікаво, і він вже тобі не ходить і не надокучає. Дуже рідко мені випадає ось така можливість, щоб хтось займався дитиною, а ти міг собі зробити всі свої справи спокійно, ось, щоб ніхто тобі не заважав, не говорити, там не лізь, там впадеш, там не скач, там ще щось. Ось. Тому була я дуже задоволена, і дійсно, коли навіть це трапляється рідко, ти відчуваєш, наскільки це легко і легко можна все собі поробити. Тож вирішила почати я прибирання. В загальному прибирання починала спочатку там з столової кімнати, гостинної кімнати. Але відео вирішила почати прибирання з нашої спальної кімнати. Ось тут хочу також повитирати ось цю полку, яку ви бачите під ліжком. Ніби добре, що вона така вмістительна, можна щось в неї положити, але один мінус, що на неї дуже багато осідає пилюки. І все, що там знаходиться, все в пилюці. Тому потрібно, коли повитираєш навіть ту полку, все одно повитирати ось всі речі, які там знаходяться, тому що вони всі в пилюці. Поміняла постіль у нас, ця постіль вже була випрана, вирішила знову її заложити. І також поміняла постіль крестянковому ліжечку. Уже буде чистеньке, повитирала його з обох сторін. Також пилюка осідає, особливо між щебельками, потрібно також часто протирати. І випрала ось накидку саму на ліжку, тому її вже не застелюю, тому що в мене є лише одна накидка. І тому ліжко буде ось так, як воно є. Далі у мене на моїй комоді також назбирались якісь речі різні такі. Дуже багато м'яких іграшок, яких я, напевно, повиношу вже і поховаю. Потрібно буде їх випрати, вони в такі маленькі, тому що крестяник ними не бавиться. І взагалі ці іграшки збирають також багато пилюки. Я їх лише перекладаю з одного місця на друге місце. Думала, що, можливо, він колись буде спати з цими іграшками. Так, вони тут лежать, тому що вони йому дійсно подобались, але бачу, що він ними не зацікавлений. Дуже рідко може взяти якусь іграшку і ось нею бавитись. Можливо, за те, що дитина вже росте, інші зацікавлення і взагалі йому вже не дуже до цих м'яких іграшок. Тому він з ними не любить спати, не спить, вони лише мені тут заважають. Дуже багато у нас є м'яких іграшок. 2 іграшки ми м'які купили, крестянкові самі.
І 2 іграшки ми просто, як би сказати, виграли в магазині, тому що йшли ось різні такі акції на іграшки, що повинен купити на якусь певну суму, і тоді ти міг взяти собі іграшку, яка тобі подобається, і це було 2 ось таких іграшки. А у нас ще є, напевно, десятки таких м'яких іграшок, які приносили нам наші гості, ось, котрі приходили, також приходили до Крістянка. Чесно кажучи, це взагалі не іграшка. Дитина ними взагалі не бавилась і взагалі не була зацікавлена. Все валялось, я це все попрала, винесла і все, щоб воно тут не заважало, але далі нам приносять якісь м'які іграшки. Я думаю, що він вже доходить до 3 рочки, не знаю, чи це вартує вже дитині в 3 рочки приносити якусь м'яку іграшку. Мені здається, що, можливо, колись діти, як би сказати, повільніше росли, тобто розвивалися, то, можливо, коли б яку іграшку не приніс, не було чим бавитись, і дитина бавилась чим було. Зараз діти швидше ростуть, розвиваються, набагато є корисніші речі для розвитку дитини, і не потрібно вже нести цю м'яку іграшку, тим більше дитині вже до 3 років доходить, тому якби такі подарунки мені взагалі не подобаються, не вважаю це взагалі якимось подарунком. Якщо вже принести, то можна принести якусь тверду іграшку або машинку для хлопця, або навіть цей м'ячик. Йому подобається бавитись, так як хлопцеві. Ось це такі речі, іграшки для хлопців. Ну, ось така ситуація. Зараз в гостинній кімнаті прибираю. Складала іграшки, дуже багато в мене різних іграшок на тій маті лежить, на цьому коврику дитячому. І вони всі дрібні, маленькі, воно все розкидається, воно все під диваном, під тумбочками. І в загальному, якщо б цієї мати не було, воно просто вільно котилось по цілій кімнаті. Хоча воно і так порозкидане по всій кімнаті. Це ще було добре, те, що сьогодні було. Але коли б та мати не затримувала їх трошки, то вони взагалі би котились по всій кімнаті. Дуже незручні такі маленькі іграшки, тим більше, що можна купити там, але такі малі деталі, може бути така одна іграшка з якимись малими деталями, але коли в тебе майже всі іграшки з такими малими деталями, я на початку ще старалась якось ось такі комплекти скласти до кубки. Тут один комплект, тут другий, тут третій, тому що потім, коли сідаєш бавитись з Крістянком, не можеш докупи це позбирати. Так, воно все перемішку і не знаєш, де це є, щоб з ним погратись, щось побудувати і так далі. Тепер я вже все складаю докупи, тому що мені вже не хочеться просто це все розділяти, складати. Забагато цих малих деталів, і вони ще всі лежать під тумбочками, тому ось коли навіть доводиться з ним бавитись, все одно потрібно шукати ті деталі під тумбочками, бо все одно не побудуєш того, що ти хочеш. Потрібно було б уже розбирати свій новорічний декор різдвяний, але якось мені так не хочеться, і не те, що мені так подобається, я хочу, щоб ще все залишилось і стояло, а те, що мені просто не хочеться ось ті, теж сказати, такі маленькі деталі складати, тому що все окремо, квіточки, якісь буси, ось всі іграшки, тобто ці всі такі дрібні речі потрібно знімати і складати. І мені якось не хочеться так з цим всім починатись, тому поки що ще я не почала знімати свій новорічний декор. І коли я прибирала гостинну кімнату, вони ось тут бавились за столиком. У нас є ось така дерев'яна таблиця, вже купувала я її, напевно, рік назад. І сюди можна вкладати ось цифри, також фрукти, різні автка, також звірі. Підбирати під розмір, так, дуже йому це подобалось. Також подобалося ловити рибку, можна так сказати. У нього така вудка на магніт, так, і тут також є магніти згори, і йому також це дуже подобалось. Ось тут довго він сидів. Хоча останнім часом Крістяник більше любить бігати, танцювати, грати в футбол, тобто бавитись з м'ячиком, ось більше такий рухливий, або скакати. Ось, щоб зараз він сидів, то такого немає. Хоча на початку він дуже любив сидіти, читати книжки, хоча йому вони також подобаються, але вже бачу, що не на такому рівні, як подобались колись. Останніми днями на вулицю ми майже не ходимо, тому що в нас не дуже добра погода.
Падали дощі, вода, болото, страшно. На подвір'ї немає де бавитись, куди йти на прогулянку також стоїть вода, болото, дитина біжить по цьому, все хляпає по ньому, він весь брудний, повинен постійно побігти за ним, говорити йому постійно, наголошувати, що там не можна ставати, він впертий, також не хоче тебе слухати, він хоче влізти в цю воду, тому ось такі цирки на вулиці мені не дуже подобаються. І чекаю, можливо, висохне, або, можливо, буде сніг, якийсь мороз, тому що реально в такій воді немає куди просто ходити. Навіть би хотіла з ним піти на прогулянку, просто немає куди піти. В місті інакше, менше того болота, тому що асфальт, а ось в селі, на жаль, ніби зробили дорогу, але ось по боках все одно є вода, утворюється болото, тому не зовсім хороший це варіант ходити на прогулянки. Також чоловік з Крістянком танцював. Крістяник взагалі дуже любить танцювати, він постійно включає ось на такому столику музику, там є піанінко. Показувала вам також покупки новорічних, що такий столик купувала ще для іншої родини, дитини, тому що побачила, що наш Крістяник дуже цим зацікавлений, бавиться, йому дуже подобається, тому вирішила купити для іншої дитини. І, до речі, ця дитина також дуже зацікавлена тим столиком, вона біля нього сидить, бавиться, дитині 1 рік, ось, і дитина також дуже любить. Браво. Також ноутбук, який ми купили Крістянкові, дуже йому цікаво, він постійно натискає якісь кнопочки, але потрібно йому ще підказувати, звичайно, наставляти програму чи цифри, чи літери, чи там яку літеру потрібно додати або відняти, тобто ти наставляєш вже програму і далі йому підказуєш. Зараз переходжу до нашої покупки продуктів. Ось така невеличка закупка продуктів у нас була сьогодні і зараз швидко пройдусь, скажу, що ми купили. Ножки з курки 3 штучки взяли, яйця 20 штук, далі у нас молоко 5 упаковок, 2% жирності. З фруктів взяли яблука, також взяли грейпфрути 3 штучки, лимони у нас були по акції, взяла 4, соки для Крістянка ось такі взяла, з овочів у нас селера, також тут пекінська капуста, корінь петрушки. І цвітної капусти ми вже давно не купували, хоча вона зараз не дешева, але вирішили взяти. Захотілося мені якось просто її посмажити в муці яйці, тому взяли ось таку цвітну капусту більшеньку. Далі у нас ось такий маргарин. Каша манна 2 упаковки. Також була акція на вершки 30%. Взяла 2 упаковки. І, звичайно, ще купила батарейки, тому що дуже багато іграшок у нас на батарейки. І не лише іграшок. Тому все швидко розряджається, потрібні і батарейки. Часом виміняти, тому взяла ще батарейки. Ось така невеличка закупка продуктів у нас була сьогодні. Покупка ще була у мене від Avon. Взяла для чоловіка 2 туалетні води. Це ось ця гостріша і ось ця солодка, мені дуже сподобалась. Далі 2 крема для рук і крем універсальний для всього тіла зі запахом какао. Тому що зараз холодна пора року і як ні в яку пору року мені потрібен додатковий догляд для тіла, тому що дуже сохнуть руки, дуже сохне все тіло, обвітрюється з холоду і потрібно використовувати креми. Цей крем не використовую я для лиця. Для лиця у мене є інші креми, а для тіла він підходить. Навіть можна просто на руки його наносити і доглядати за руками. Стосовно продукції Avon, замовляю я не часто, можливо 1 раз на 3 місяці, на півроку, 1 раз в рік, незалежно як мені вже вийде. Не фанатію від продукції Avon, тому що не є це якісна продукція, щоб можна було постійно користуватись і комусь рекомендувати її. Дуже багато продукції від Avon є неякісною і не відповідають ось своїм описам, які ми читаємо в каталозі.
і які вони нам пропонують. Тому що я вже купувала дуже багато різної продукції, і багато якої продукції мені не підійшло. Стосовно туалетної води купляю для себе і для чоловіка, але ми виходимо в такі, як це сказати, на прогулянки, в магазини, тобто на такі недовгі якісь виходи. Ось, і десь ближче додому. Тобто, можливо, до якоїсь такої бруднішої роботи, коли чоловік іде комусь щось допомагати, або ще щось, також він використовує ось цю туалетну воду від Avon, тоді ще на той час вона протримається на ньому і буде пахнути, так, буде тримати цей запах. А коли виходиш вже в якісь такі серйозніші місця, то, звичайно, є окремі у нас парфуми, які використовуємо, вже дорожчі, які тримають більше і довше цей запах, і можна ними користуватися, коли виходиш в такі серйозніші місця. Стосовно крем для рук, ніби добрий, можна так сказати. Не бачу поки що від нього якихось таких недоліків серйозних, можна його використовувати. Те ж саме засіб для тіла, лише мені потрібно вибирати засіб для тіла для дуже сухої шкіри взимку, тому що мені інший не допомагає. Ось пише, коли для дуже сухої шкіри, тоді повинна я використовувати ось такий засіб для дуже сухої шкіри. Тоді він є добре. І зараз вам покажу свої руки. Вижміть пальцями, дуже в мене є суха шкіра. І також, якщо подивитись на долоню саму, також дуже в мене пересихають руки. І це особливо взимку. Літо, весна, осінь, в мене руки добрі. А ось коли приходить зима, це просто жах. І це вам показую потім уже на цих ось таких прорізах утворюються також рани і дуже неприємно працювати і так далі. Тому використовую креми. Буду використовувати. Чоловік вже користувався тут парфумами, казав, що йому дуже також сподобались. І, звичайно, в мене була сьогодні можливість приготувати їжу нам і обід, і вечерю. На обід готувала картоплю, і до картоплі у мене була цибулька з м'ясом посмаженим. Також посмажила кабачки, які у мене були заморожені. Зготувала суп з грибів і на вечір приготувала на вечерю пельмені. Поставила відварюватись картопельку, показувала вам, досипаю трошки солі, картопелька готується, я нарізаю цибульку за цей час і будемо смажувати цибульку. М'ясо у мене буде куряче, тому що воно залишилося, я не пам'ятаю, від якихось страв. Наприклад, я готую бульйон курячий, і якщо залишається м'ясо, якщо ми не з'їмо от всього м'яса, я його просто заморожую, і потім у мене є ось така можливість посмажити цибулькою, то м'ясо, наприклад, пересмажити цибулькою і додати до якоїсь страви, чи до макарону, чи до картоплі. Сьогодні вирішила приготувати картоплю ось з цим м'ясом, яке у мене залишилось, щоб ті шматки м'яса не стояли вже в холодильнику. Це в мене ще залишилось від свят. Отже, у мене зготувалась картопля, це все добре перемішую. І ось такий в мене буде сьогодні гарнір. Також готую суп з грибів. Вже давно я його не готувала, хоча колись ми дуже часто готували суп з грибів. Отже, нарізала картопельку, дала її готуватися. Картопельку стараюсь прополоскати перед тим, як її готувати, щоб менше було крохмалю. Морква у мене заморожена, дуже легко все відрізається, не потрібно якось окремо її заморожувати порціями, як інколи я дивилась і робили люди. Взагалі це не потрібно, це лише більше ось цих пакетів і просто ні для чого. Воно прекрасно відрізається, навіть не потрібно зусиль докладати. І можна її або посмажити. Я вирішила положити одразу в каструльку, щоб вона готувалась. Ну і далі вже додаю грибочки з цибулею посмажені, приправи, там сіль, перець, приправу універсальну. Можна дати ще грибний кубик і лавровий листок. Ось, пізніше вже додаю сметанку, коли суп буде готовий, і вона ще в мене кипить 1-2 хвилинки і все, суп виключаю. Сметану не даю одразу до каструльки, а окремо розвожу в воді, щоб вона не згурдилась. Кабачки у мене також були заморожені, день перед тим я їх розморозила, і всю ніч вони у мене просто стояли на друшляку, щоб вода стекла, щоб вони були сухіші, тому що заморожені кабачки дійсно дуже мокрі, потрібно їх або віддушувати, або просто поставити на якийсь друшляк, сито, щоб ця вода стекла.
Не дуже зручно на них, звичайно, робити щось, тому що вони м'які, але ви знаєте, коли їх посмажиш чи з яйцем, чи зробиш навіть якусь запіканку, навіть не відчувається, що ці кабачки були заморожені. Вони такі, як і свіжі. І далі їх перекладаю в контейнер, тому що люблю, коли у мене їжа зберігається в контейнерах. Якось так привикла, мені зручно, тому що контейнери, можна так сказати, або подовгаті, або квадратні. Зверху можна поставити, але якщо стоїть їжа в каструльках, наприклад, кришка півокругла і важче щось на неї поставити. А так можна поставити контейнер на контейнер, тому що кришка плоска. Ну, інколи буває також, що в мене стоїть і в каструльках їжа, ось різне буває. Але якщо в мене є контейнери наявності, я не забуваю, я обов'язково їжу перекладаю в контейнери. Зараз почала готувати нашу вечерю. Отже, готуємо пельмені. У мене є м'ясо вже перемелене. І додаю цибульки. Цибульку нарізала дрібненько. Люблю, коли її досить багато в пельменях. Не знаю, звичайно, щоб була не одна цибуля, але люблю, коли її там багато. Додаю сіль, перець за смаком, більше ніяких приправ до м'яса не додаю. І будемо замішувати тісто. Взяла трошки муки, беру її на око, ось, і 2 яйця. І замішую на воді. До речі, пельменів ми вже давно-давно не їли. Вирішила їх приготувати, тому що мені якось за ними вже скучилось. Пельмені люблю їсти з оцтом. Залежно хто як і з чим любить, але я пам'ятаю, що ще з дитинства завжди ми їли пельмені з оцтом. У Польщі немає такої популярної страви, як пельмені, і коли їв мій чоловік, він хотів не оцту до тієї страви, а хотів цибульку смажену зі шкварками. Так йому краще смакувало. І використовую ось таку формочку на пельмені, до речі, ніби вона така непогана, чесно кажучи, я на ній так часто не робила. Спочатку не могла на ній робити тих пельменів, тому що мені якось не виходило. І, чесно кажучи, сьогодні так якби я ще училась на ній робити цих пельменів, тому що важко мені було це тісто витиснути з тієї формочки. Ось дуже багато потрібно засипати мукою, потім вже тісто забивається, тому що як більше муки там даєш, тоді тісто вже буде забитим. І мені це не дуже подобається. Я люблю, коли тісто м'яке на варениках або на пельменях. Ну, але все-таки сьогодні якось зробила ось на тій формочці, до речі, ніби добре, швидше це, звичайно, робиться, але потрібно би було, щоб муки якось менше давалось. До речі, таку формочку купувала я ще на Україні в супермаркеті Епіцентр. Як я вже говорила, чоловік сьогодні і покупав крестянка. Ось тепер моя черга купатись. Вирішила сьогодні набрати собі багато води. Також використовую піну для ванни. Дуже люблю, коли я сиджу в ванні, відпочиваю, щоб була в мене піна. Дуже багато піни, такої густої. Ось тому вирішила сьогоднішній свій вечір ось так закінчити. Так як я вже сьогодні так сама, можна сказати, тому що чоловік весь день займався крестянком, тому вирішила і вечір собі такий влаштувати. Просто посидіти, прийняти ванну, також щоб була ось така тишина. І, звичайно, світло верхнє виключила, лише включила наше дзеркало, тоді ось при такому освітленні легкому можна відпочити. Ну що ж, моє відео сьогодні підійшло до кінця. Буду вдячна вам за вашу підписку і за ваш лайк. Дякую всім за перегляд. Дякую вам за ваш час, який ви провели сьогодні в компанії разом зі мною. Бажаю вам міцного здоров'ячка, хорошого дня, щоб все у вас було добре, все добре у вас складалося у вашої сім'ї. І ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Тож до зустрічі, па-па!